Да, 200-та бригада. Символічно. Символічна 200-та бригада. Прийшла і пішла далі 200-тись. Вони кинули? Так, да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами. Скільки одиниць техніки? Близько 30 одиниць. Танки, МТЛБ, КАМАЗи, Урали. Чого тут синьо-жовтий знак на тому танку? Це вже наші намалювали для місцевих, щоб показати, що танк не несе загрози. Цей танк можна теоретично взяти на українське озброєння? Звичайно, звичайно. Т-80 БВМ, остання модифікація російських танків Т-80. Тепловізійним прицілом. Їхні танки такі є, саме цінне. Танки, да? Так. А оцей там Буратіно якісь чи що? Так, Буратіно забрали також. Буратіно, танки, бензовози, КАМАЗи, куча техніки. Так, повні бензовози, повні дизеля і бензину. Угу. Більше дизеля, звичайно. Ждали там колону, ми ждали, ми сиділи там, виходить, там, де ми зустріли колону, ми сиділи там уже сутки, випасали їх. Їх не було, ми поміняли місце дислокації, переїхали через... Третє місце, так. Да. Да, правіше переїхали, ждали їх в тому місці. Виходить, ми на них вискочили так, навіть не ждано і не гадано. Одна машина виїхала вперед на перевірку обстановки, побачила колону на трасі в розмірі де-то около 20-30 машин було. Мотолиги, КАМАЗи, САУшки. Ну, ми підбили тільки дві САУшки. Ну, одну підбили, це точно, тому що гусянку вбили ми. Друга САУшка, я не поняв, вона, мабуть, так сама і розбулась там де-то. І підбитий був. Сказали, що був, виходить, БТР командира чи бригади, чи що там. Він був підбитий, командир бригади утік, побросав документи, все побросав, коротше. Вони в розсипну побігли, тому що вони поїхали в різні сторони, ну, почали тікати. Були, я так думаю, були неопитні, тому що якщо ми б так би колони їхали, мені кажеться, ми прийняли бой би, і бой був би жорсткий. Ну, тут, мабуть, опиту в них не було ніякого, тому що одразу вже почали розбігатися по сторонам. По нам лупив, кажеться, тоді одна САУшка зробила вистріл. Та й стрілка тняк була теж. Так, одна САУшка зробила вистріл, тому що возле неї гільза лежала. Стрілка тня була, вроді би АГС сипав тоді. І що то таке працювало, чи 82-й міномет, що то таке. Ну, все. Я не знаю, що в них за тактика війни. Я не знаю їхню тактику війни. Ну, мені кажеться, оце, як вони колонами йдуть, нам набагато легше, ніж вони яку-то поміняють другу тактику. Не знаю, чи вони так тупо, або неопити, або неопит може, або яка-то срочність. Бо вони пруть на пролом, я не знаю. Ну, мабуть, срочність яка там, може, які до них там прикази, що там, що там. Да. Слава Україні!